А далі незвична історія захисника. Батька п'ятьох дітей із Донеччини. Сергій Басков пішов на фронт ще у 2014 році, коли війна прийшла в його дім. Двічі був у полоні, досі просувається на милицях, але єдине, що його турбує – коли він зможе повернутися на передову. Мар'яна Мартин зустрілася з військовим і розкаже про нього докладніше. Сергій повільно рухається на милицях. Нині чи не вперше медики дозволили вийти на прогулянку. Боєць проходить лікування на Закарпатті після важкого поранення на фронті. В груді кульове, тут в нозі кульове, отут в обох містах осколки, штуки три. Тут осколок. Тут один, і ось тут один. Такий нахапався. Військова історія Сергія триває вже 8 років. Він все життя прожив на Донеччині. Його рідний дім – місто Константинівка. У 2014 році місто окупували. Вже тоді чоловік не погоджувався з діями росіян. Влаштував протест і тоді вперше пізнав їхню жорстокість. Закинули в підвал, 3 дні катували, потім відпустили. Кажу, збираю речі, сумку, швидко, документи і поїхали звідти. У нього 5 дітей, 2 доньки теж військові. Та 3 сини. Найстаршому нещодавно виповнилося 18. 8 років тому сім'я зібрала речі і виїхала з рідного дому. Доїхавши до Полтави, чоловік попрощався з рідними і підписав контракт із ЗСУ. Отримав форму, автомат і пішов захищати від загарбників рідну Україну. Поки там я був біля Горлівці, наше військо відвоювало Костянтинівку, Краматорськ, Дружківку там. Все, і дружина повернулася з дітьми до міста. Це було дуже класно. Ну, а я лишив далі продовжувати контракт. Константинівку звільнили, Баскови повернулися у рідне місто. Та ненадовго. Були спочатку безпілотники, потім сигнальні ракети. Це ми все бачили з дітьми з 5-го поверху, з відкритого вікна. А потім були вже прильоти. 24 лютого, у день вторгнення окупантів, Сергій боронив Україну під Маріуполем. Самольоти, вертольоти, артилерія, РСЗО, все. Почався бій. Одна куля в грудь, друга в ногу. Кинули гранату, і я впав. Потягли, чую, каже, живий. Відтягнули, ззаді ще один шов, мабуть, мій автомат лежав ззаді, біля мене був. Бо, каже, магазини пусті, каже, стріляв. Підтягли до свого танка, там почали бити. Били добре, толпою, як оце вони вміють робити. Шапка злетіла, а під шапкою козацький чуб був, вуса в мене. І це їх роздратувало ще більше. Навіть не надали допомогу. Сергій був поранений. Забрали. 45 днів у полоні. Попав в полон. Місяць був в Донецьку. Потім в Ростові, потім з Ростову нас перевезли в Сімферополь. Оксана до останнього не знала, де її коханий. Сергія в пропагандистському ролику помітили його побратими. Одразу відео кинули дружині. Тоді Оксана почала пошуки. Я просто знаю, що ці люди робили. Це 45 днів було, це саме, мабуть, найстрашніше, що було. Через 45 днів вони таки побачилися. Чоловік потрапив у списки на обмін. Довгоочікуваний дзвінок став рятівним, каже Оксана. Сова, це ти? Ну, як би кажуть, радуватися потрібно, а в мене, ну, сльози. Потім обзвонила дітей, що папу звільнили, і на другий день зібралася і поїхала до нього. Вона думала, більше ніколи не відпустить його. Він же пройшов лікування і знову вирушив на фронт. Під Бахмутом отримав чергове поранення і хоча ще зовсім не відчуває лівої ноги, та вже, каже, готовий на передову. Досить буде, коли звільнимо всю Україну, всю, Крим, все. От тоді буде досить. На тілі Сергія майже не залишилося живого місця. Та заради миру в Україні готовий знову і знову повертатися на фронт. Бо чекає той день, коли Україна святкуватиме перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» із Закарпаття. З вірою у перемогу.